Всім привіт, мої сильні, незалежні, маленькі українці! Розв'язування задач на рух у протилежних напрямках. Обчислення виразів. Склади вирази за схемами і обчисли їх значення. 6 помножити на 30 буде 180. 18 помножити на 30 – 540. 180 множимо на 30 – 5400, 1200 множимо на 30, 36000. 9 множимо на 102 дорівнює 918. 9 множимо на 12 буде 108. 9 множимо на 300 дорівнює 2700. 9 множимо на 310. 2790. Молодці, ви впоралися! Будь ласка, склади вирази і обчисли їх значення. Напиши МД і запиши тільки ці вирази. Різниця чисел 200 і 33 збільшити 15 разів. Різницю чисел 200 і 33 збільшити 15 разів. Наступне. Сума чисел 1145. І 1735 поділити на 40. Сума чисел 1145 і 1735 поділити на 40. Наступне. Добуток числа 175 та добутку чисел 8 і 9. Добуток числа 175 та добутку чисел 8 і 9. Давай перевіримо. Різниця чисел 233 збільшити 15 разів буде 2505. Сума чисел 1145 та 1735 поділити на 40 буде 72. Добуток числа 175 та добутку чисел 8 і 9. Знаходимо добуток. 8 множимо на 9 буде 72. 175 множимо на 72 буде 12600. Задача. Два друга каталися на роликах по спеціальній доріжці завдовжки 800 метрів. Вони виїхали одночасно від протилежних кінців доріжки і рухалися з однаковою швидкістю – 200 метрів за хвилину. Через кілька хвилин вони зустрілися. Давай подумаємо, що відомо про їхню швидкість? Швидкість – 200 метрів за хвилину. Що ми можемо дізнатися в першій дії? Ми можемо дізнатися, скільки ж вони обох проїдуть за одну хвилину. А що далі зробити? Правильно, весь шлях треба поділити на швидкість їхню загальну. Отже, давай розглянемо розв'язання цієї задачі. 200 множимо на 2 буде 400 метрів за хвилину. Це швидкість обох. 800 ділимо на 400 дорівнює 2 хвилини. Отже, відповідь – вони зустрінуться через 2 хвилини. Задача наступна. Мотоцикліст і пішохід одночасно вирушили з одного пункту в протилежних напрямках. Швидкість мотоцикліста становила 50 км на годину, а швидкість пішохода – лише 5 км на годину. На скільки кілометрів вони віддаляються за 1 годину, за 2 години, за 3 години? Щоб дізнатися, скільки вони віддаляються за 1 годину, нам треба дізнатися, скільки в загальному вони проходять. І мотоцикліст проїжджає, і проходить людина, звичайний пішохід. Що для цього треба зробити? Правильно, виконати дію додавання. Коли ми будемо знати, скільки вони проходять рівно за 1 годину, тоді ми зможемо дізнатися, скільки ж вони проходять і за 2, і за 3 години. Давай розглянемо розв'язання даної задачі. 50 плюс 5 буде 55 км на годину. Це швидкість обох. Далі 55 ми множимо на 2, дорівнює 110 км. Проїдуть за 2 години, подолають шлях. Далі, третя дія. 55 множимо на 3, буде 165 км. Отже, за 1 годину вони подолають шлях 55 км, за 2 години 110, а за 3 години 165 км.
Наступна задача. Дві туристичні групи одночасно вийшли з турбази в протилежних напрямках. Швидкість однієї групи становила 6 км на годину, а швидкість іншої – тільки 5 км на годину. Яка ж відстань буде між групами через 3 години? Задача дуже схожа на попередню. Якщо ми знаємо швидкість першої групи та швидкість другої, що ми можемо дізнатися в першій дії? Правильно, можемо дізнатися, скільки ж вони проходять в обох, так, обоє проходять, обидві групи проходять за одну годину. Якщо ми знатимемо, скільки вони проходять за одну годину, то нам легко буде знайти, скільки ж буде відстань між групами через 3 години. Якої дії? Молодці! 6 плюс 5 дорівнює 11 км на годину – це швидкість обох груп. Далі 11 множимо на 3 і дорівнює 33 км. Тобто через 3 години між групами буде відстань в 33 км. Домашнє завдання буде виконати номер 361 та 362 на сторінці 76. Якщо наше відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!